Всім доброго дня. Наступне відео, третє, мабуть, про однорамочний відводок. Зробив я його 10 травня і підсадив в цей день неплідну матку. Прямо випустив в першому ролику. Я випустив неплідну матку, яка тільки-тільки виходила. Вона облетілася на цьому трутні, бо найближча пасіка, мабуть, 1,5-2 кілометри. Там яка пасіка? Пару вуликів, так як тут. Тут вся карніка, різні лінії, зінгер, там пішець, це пернер, це або зінгер, або штрьомер, не пам'ятаю. Облетілася на цьому трутні по плану. Вона мала засіяти і десь так і засіяла числа 22-го. Це я так собі думав. 25 травня я перевірив, відводок був 10 травня зроблений, 25-го я перевірив, уже лічинка була в молочці, тобто вона десь так і пішла, після 20-х чисел засіяла. Попередні ролики я вам показував, не піднімався, відцвіла липа. Подивимося, що і як, вже не пам'ятаю, що ми там ставили. Магазини я їм поставив, мабуть, вони сюди не залізли. Отак, сюди легенько нахили. Отак, тут пару магазинів було, пару рамочок. Не освоїли вони. Я більше всього, що їх буду, ці рамки заберу. Вони, я бачу, пусті, бджола їх контролює, але мед не несе. Буду розширяти сюди. Хай вони краще мені підливають гніздо, заготовляють собі мед. Побачимо, чи щось липи вони змогли піднести, чи не змогли. На рамочці крайній вон є бджола. Так, цей магазин знімаю, він тут ні до чого. Будемо розширяти, скільки заліє, те піде в зиму. Ще золотарник. Тут більше взятків немає, якісь може якийсь бур'ян, ожина є, правда. Не знаю, чи багато. І вже починає золотарник. Золотарник по краю міста, і він порозсівався кругом. Тут підносять і в магазини золотарник, тільки він тут дуже темний виходить, не такий, як в селі. Тобто ще щось сюди підмішується. Дивимося. Сьогодні 16 липня. Дивимося, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рамок, це в них стояли. В магазині вони не пішли. Робився, нагадаю, на одну рамку розплоду, обсиджену бджолою на виході, і одна рамка медопергова, обсиджена бджолою. Так, погнали. Що у нас? Давайте я так зразу повідковирюю. Прополіс уже он видніється. Хоч і вітер, похмуро, але бджола видно спокійна. Оце вже тут, до речі, пернеровська бджола. Мед, нічого цікавого, старий мед. Це перга вже їхня. Близько не підводь, воно там ракурс ловить. Перга їхня. Сюди можна буде 2 рамочки, можливо навіть одну вощинку я їм поставлю. От маточка, бач? Угу. Вже на камері не видно. От матка ходить. Що? Засів і черва. Ой. Виходить розплід. Меду немає в них. Липа у нас за 2 тижні відцвіла, ніби був принос. Тут повністю все залито молочком, молодий розплід. Тут видно вийшов, яйця свіжий немає. Так, такі по черговості лишаємо. Тільки в принципі можна під цю сторону лишити. Дам я їм, вони якраз займають те, що займають. Дам я їм, мабуть, одну вощину і одну криючу поставлю з краю. Або, в кінці ролика я скажу, що їм. Так, все в молочці.
Тут уже молочко аж блистить, тут лічинка вже старша. Таку от попереливаю, може де вловить екран. Ну, таке. Я думаю, ви мені вірите, що там є розплід в молочці. Так, це щось незрозуміло, чого такий строкатенький. Так. Лупиться бджола. Виходить і моль. От того от проблема в карніки з моллю. Оце попрацювала міль. Оце в карніки проблема. Но я скажу, не у всіх така проблема. Сінгірок, він вичищає дуже гарно. Так. Різновіковий. Вон яка вже крупненька лічинка. Маточники, я навіть дивитися не буду, тому що матка цьогорічна. Вона точно роїться не буде. Це тим більше ми знаємо походження цієї матки. Того ота рамка, це міль попрацювала. Ну, надіюсь, вони виправлять ситуацію. Так. Є. Тікає міль. І медок. Коротше, ну, свіжий це, мабуть, липа. Я так собі думаю. На, липа. Добавлю посередині, зараз середини літа, вощину вставлю. Сюди до розплоду 1, 2, 3, 4, 5, 6 це розплодних. Дивіться, халявщик. Халявщик, а потім за жопу візьмуть його і буде жужжать. Ну йди, ми тебе не затримуємо. Так, це вже розплід. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бджола буде виходити. Збільшиться. Я їм дам 6, 7, 8. Даю 3 рамки, якраз в мене буде повний корпус. 145 я зверху не буду ставити. Хай вони собі хочуть, підливають крайні гнізда. Ой, крайні рамки. 1 вощина, 2 трьохсотих сушки. Все, ось така бджілка у нас. Але трошки з моллю не гаразд. О, вилетів красавчик. Так, все. Ось сюди по край розплоду і ось сюди, всі по краям ставлю. І по центру ставлю вощину. О, 2 трьохсотих, 1 вощина. І в нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Нехватка, ну ладно, їм цього вистачить. Або весь корпус заб'ю, але поставлю тільки 1 вощину. Все. Сьогодні 15 липня. Це 2 місяці, як зроблений відводок, цей однорамочний. І 1,5 місяця, як матка почала сіяти. От бачимо результат. Якщо ви це зробите в кінці червня або на початку липня, у вас будуть погані результати. І це при тому, що весною йде взяток якийсь, хоч підтримуючий, і вони ростуть. Я їх не кормив абсолютно, просто поставив медові рамки. От і все. Всім гарного перегляду, миру, щастя, до побачення, підписуйтесь, лайкайте.